У ніч на 2 січня у Києві пролунали вибухи. На місто впали уламки збитих безпілотників, зайнялися пожежі. Як повідомив мер міста Віталій Кличко, в Деснянському районі палає уламок ППЛА на відкритій місцевості. Всі служби на місці. Також у Подільському районі попередньо влучання на території об'єкту цивільної інфраструктури. Всі служби прямують на місце. Також у Подільському районі пошкоджено газову трубу. У збитих ракет пошкодили кілька будинків у столиці. Окупанти атакували Київ не тільки шахедами, але й гіперзвуковими ракетами. Кінжал.